For the last 18 months, Ukraine has been in the grips of one of Europe's bloodiest wars in generations. President Zelensky has repeatedly called for the world's help, and now, in a rare interview, the country's First Lady Olena Zelenska has stepped forward. Taking us inside the heavily guarded presidential compound, she warns that the biggest threat to democratic world order is indifference to Ukraine's efforts to combat the Russian army. She blasts countries around the world for circumnavigating sanctions. Що зараз агресор переможе, це буде найгірший сценарій для всього людства. Це буде означати, що жодні запобіжники світовій не діють. Це буде означати, що кожен, хто має владу, силу і достатньо фінансової спроможності, може в всьому світі чинити все, що він захоче. In a wide-ranging interview with Independent TV, Mrs Zelenska opens up about her journey from comedy screenwriter to frontline ambassador and architect of Ukraine, rebuilding the nation even while the fighting rages on. Моє особисте ставлення до позиції дружини президента таке, що ми не можемо більше виконувати тільки здоблювальну функцію. Ми не можемо просто стояти красиво поруч з главою держави. Ми можемо набагато більше, і ми робимо набагато більше. The first question I wanted to ask you really was just how are you? How are you doing? Хотілося б сказати добре, але, мабуть, таке слово ніхто не може зараз сказати в Україні, тому що ми всі в напрузі, ми всі в очікуванні перемоги. І більш ніж 500 днів такої нервової напруги не даються вже знаки. As you say, we are now 17 months into this war. What is your biggest concern for Ukraine in terms of the international community? Є країни, які просто недооцінюють дійсно загрозу зі сторони Росії. Їм здається, що це далеко від них, але насправді, коли в світі існує такий потужний терорист, почуватися повністю в безпеці не може ніхто. Ми намагаємося втримати весь демократичний баланс в світі, якщо тому санкції і припинення можливостей обходити цих санкцій. Насправді обурює те, що деякі країни продовжують через треті країни вести торгівлю з країною-агресоркою і вважають, що це прийнятно, тому що це важливо для їхнього бізнесу. Я вважаю, що це просто критично неправильно. When you first became First Lady, you pledged to put children at the sort of heart of your work. How has the needs for children changed since the invasion was launched? Просто в дітей вкрадене дитинство. Лише третина шкіл України працює і може приймати дітей. Всі інші діти навчаються онлайн. В проблеми ментального здоров'я втрачають бажання до життя. Це найтрагічніше, що можна бачити, коли дитина відмовляється, не може посміхатися, вона не розмовляє, вона перестає їсти. One of the biggest wounds of the war for Mrs Zelenska is the forcible transfer of Ukrainian children to Russia. Ukraine says Russia has abducted at least 19,500 children. Of that, only 380 have been found. Is there any hope to be able to get these children back? Do you have any hope that the International Criminal Court's arrest warrants against President Putin and his child ombudsman will have any impact whatsoever? Означає, що світ бачить цей злочин, і світ його не приймає. Світ вважає президента країни-агресора злочинцем. Сподіватися, що це буде мати і практичне втілення. І наші омбудсмени намагаються налагодити міжнародну співпрацю по поверненню наших дітей. Дуже сподіваюся, що ці майданчики спрацюють. Я поки що не можу розповідати деталі, але я знаю, що інші країни будуть залучені до цього процесу. It's been a logistical nightmare. Ukraine says Russia has refused to cooperate. The Ukrainian authorities have no idea how many children are actually missing. Цілими закладами, наприклад, інтернатними закладами, просто саджають цих дітей в автобуси і вивозять в невідомому напрямку. Тобто, це, мабуть, один з
найжахливіших і найогидніших злочинів цієї війни. Ми нещодавно зустрічалися з 2 дівчинками, яких вдалося врятувати. І це один з щасливих випадків. Це складно собі уявити, як взагалі можна пройти цей шлях і не зламатися. Але, на щастя, зараз вони всі разом. Of course, women have been at the front and centre of this conflict. They're fighting on the front lines. They have travelled abroad to become the breadwinners for families. And my experience of being in the hardest hit areas and the frontline areas, women have suffered some of the cruelest violence. What have you seen and documented in terms of this, and how has that influenced the focus of your work? Такий найжахливіший злочин цієї війни – це сексуальні злочини. І не тільки проти жінок, на жаль, задокументовано Генеральною прокуратурою численні злочини проти чоловіків. The First Lady says that Ukraine is investigating around 100 cases of sexual violence committed by Russian soldiers against Ukrainians. Але ми розуміємо, що цих випадків в сотні разів більше. І основна проблема в тому, що люди бояться говорити, бояться осуду, бояться пліток, бояться, що їхнє життя буде зруйновано. Хтось із них каже, що було б легше, якщо б мене вбили, тому що те, що зі мною сталося, вбиває мене кожного дня і не закінчується ніколи. Це руйнує родини, це накладає страшний відбиток на все життя людини, яка постраждала в цьому злочині. Olena Zelenska did not seek a public political life. She has admitted to advising her husband against running for president and has opened up to struggling with public speaking. Then, in February 2022, President Putin ordered his troops to march on Kyiv, and everything changed. When the invasion happened, you could have left, but you didn't. You could have taken a step back, but you didn't. Just how difficult it has been being in that intense spotlight internationally. Всі страхи всіх людей, всі фобії, всі неприємні моменти, які ми переживали, наприклад, в мирному житті, вони зараз відходять на другий план. Тому те, що я казала, що я не дуже люблю публічних виступів, це не має зараз значення. Last September, in the middle of the war, she launched a humanitarian aid organisation that's rebuilding and rehabilitating swathes of Ukraine. This September, she's bringing First Ladies and First Gentlemen from around the world to Kyiv. Я зрозуміла, що я можу об'єднати, скласти цей пазл тих, хто хоче допомогти, і тих, кому потрібна допомога. Мені здається, що просто говорити, просто виступати на міжнародних майданчиках недостатньо для першої леді. Do you see yourself as a sort of trailblazer in trying to maybe rethink the role of a presidential partner? Моє особисте ставлення до позиції дружини президента або чоловіка президента таке, що ми не можемо більше виконувати тільки оздоблювальну функцію. Ми не можемо просто стояти красиво поруч з главою держави. Ми можемо набагато більше, і ми робимо набагато більше. І я побачила, який відгук це має в нашій ком'юніті. І я бачу, що це надихає моїх колег. Цьогоріч він буде присвячений темі ментального здоров'я. Це тема, яка вже ж дуже болюча для України. For me, covering war, PTSD, post-traumatic stress disorder, has been, I think, one of the most enduring and common and overlooked injuries of war, and it's very hard to talk about. Після навіть закінчення гарячої фази війни кілька мільйонів українців будуть потребувати психологічної допомоги, бо будуть мати психологічні та психіатричні проблеми. Тому зменшити це навантаження на суспільство ми маємо намагатися прямо зараз. Це програма, яку ми назвали «Ти як?». Вона саме направлена на те, щоб підвищити обізнаність людей про своє ментальне здоров'я, про те, щоб так подолати стигму. Люди не хочуть звертати увагу на свій психологічний стан, не вважають, що це важливо, допоки це не стане критичним. Then there are the physical injuries. There are an estimated 20,000 new amputees in Ukraine. That number will only rise. Ukraine is now one of the most heavily mined countries in the world.
The front line is 1,200 kilometres long. One of the things you've been building that I've managed to visit is the Superhuman Centre in Lviv for prosthetics. Такий масштабний проєкт, який буде масштабуватися, вони мають в планах збудувати ще кілька центрів в великих містах України, щоб цю послугу розповсюдити на всю територію України. На жаль, не розповсюдженіші зараз травми, тому що ця війна артилерійська. I think Ukraine is quite unique in that sense that it's that you and your work and also the work that other people in Ukraine are doing is trying to rebuild and perhaps even improve infrastructure in the middle of active conflict. That's not really been done before. Я впевнена, що ми не маємо гаяти часу, тому що країна має працювати, країна має жити. Для цього потрібна інфраструктура. І за це і стоять наші воїни на лінії фронту, за те, щоб країна продовжувала жити. The UN estimates it will cost over $400 billion to reconstruct Ukraine. One of the examples Mrs Zelenska gives is a hospital in the frontline city of Izium that she has been rebuilding. Вона напівзруйнована, потім розграбована загарбниками, коли вони відходили від міста. Навколо місцевість замінована, але в місті є люди, і в місто продовжують повертатися люди. Регіон не може жити без лікарні, тому як можна її не відновлювати? Там, де є люди, там мають відбуватися відновлення одразу, як тільки це можливо. You're, of course, the First Lady in the middle of a war. It's one of the, I imagine, toughest jobs out there. You also have a family to think about. I know you spoke at the beginning of the war about how you were not able to see your husband and you live separately from him for security reasons. Небагато чого змінилося. Ми так само живемо окремо. Можливо, частіше стали бачитися зараз всі разом, але це також поодинокі випадки. Я про себе можу сказати, що я це витримую, тому що я розумію, що ніхто в цьому не винен в нашій родині. Your daughter is 18, your son is 9? 8? 19 and 10. 19 and 10 now, so Yeah. I mean, because we've already gone through a year of the war, haven't we? So Це є. Якщо донька, вона вже більш-менш доросла, вона може і самостійно прийти навіть до Офісу президента, побачитися з батьком, коли це необхідно. А з сином складніше, тому що йому потрібен батько не просто 1-2 рази на тижні. Тому що я впевнена, що ми пройдемо це випробування. Ми всі любимо одне одного, довіряємо одне одному. Хочеться знову бути разом. Ми дуже сподіваємося, що якимось чином все ж таки все це зміниться, і ми зможемо жити більш-менш нормальним життям сімейним. this invasion could drag on. Do you worry about the possibility for Ukrainians to keep enduring this? Do you worry for yourself that this will become too much at any point? Але тут чи зможемо ми витримувати? У нас немає іншого виходу, тому що наскільки ми це витримуємо, стільки ми живемо, так? Це справа виживання. Але я впевнена, що ми можемо це впоратися, нам просто потрібно більше підтримки. Тому що це занадто довго. Затягувати це не можна. What would you say is your personal message then to the outside world? По-перше, дуже просимо вас не втомлюватися, тому що ми не маємо права втомлюватися. Українці платять в цій війні життями своїх співвітчизників. І весь інший світ платить своїми ресурсами. І ми постійно чуємо від наших західних партнерів, що вони будуть з нами настільки довго, наскільки це буде потрібно. Я б хотіла сказати, що довго – це не те слово, яке ми маємо тут використовувати. Ми маємо використовувати слово швидше. Тому що від цього залежить наше життя. Коли в світі існує такий потужний терорист, почуватися повністю в безпеці не може ніхто.